Чергова вже 14-та спроба продати стадіон Чорноморець знову виявилася невдалою. Аукціон призначений на 15 січня, не відбувся. Охочих узяти в ньому участь не знайшлося. Фонд гарантування вкладів хотів отримати за об'єкт трохи більше 300,5 з половиною мільйонів гривень. Водночас, півтора роки тому стартова ціна стадіону становила більше мільярда гривень. Нагадаємо, з 25 грудня 2014 року Чорноморець був єдиним забезпеченням за кредитами, які видав збанкрутілий імек. З Банк екснардепа Леоніда Клімова 41 пов'язані з ним компанії. Таким чином Клімов зміг вивезти з фінзакладу 8 мільярдів 300 мільйонів гривень.